Як українській армії, спецназівцям, десантникам, мотострільцям за підтримки добровольців вдається так довго утримувати Донецький аеропорт? Чому вороги їх за сталеву мужність та героїзм нарекли кіборгами? І які відео вони знімають у перервах, а також під час боїв? Про це наш сюжет з рубрики «Фронтові історії». Оборону Донецького аеропорту буде вкарбовано золотими літерами в українську військову історію. Повітряну гавань столиці Донбасу, або те, що від неї залишилося, утримують під контролем сили АТО з самого кінця травня, коли перша спроба батальйону «Восток» захопити його закінчилася першими масовими втратами серед терористів. З тих пір кількість вбитих бойовиків тільки зростає. Здесь тільки убиті тіла бойовиків, їхніх групировок. Вот. Парни, вот обращаюсь к вам. Сколько вы еще будете ложить здесь своих людей? Сколько? Человек 500 положили уже здесь. Реально никто не забирает. Аби виправдати такі колосальні втрати перед відеокамерами навіть російських пропагандистських медіа, терористи вигадують казна що. Украинская армия переодела просто своих бойцов в нас, в ополченцев. А зачем им надо, на твой взгляд? Чтобы просто им было удобно списывать на кого-то своих трупов. Безуспішно аеропорт, зокрема будівлі старого і нового терміналів, намагаються захопити дві найбільш активні банди. Однією командує коротун росіянин із позивним «Моторола», іншою такий собі Гіві, кавказець, який видає себе за місцевого. Ці персонажі найбільш активні у медійній пропаганді. Кадрові російські військові воліють не потрапляти зайвий раз у кадр. Усі штурми починаються з потужної артпідготовки, усіх видів ствольної та реактивної артилерії. Гради, гаубиці Д-30, самохідки «Нона» і гармати прямого бою типу «Рапіра». Наша задача снять низ. Понятно. Вон воды. Попробуем по верху пройти, что получится. Ясно. Уже сверху я закинуть могу и Д-30 и ноночка закинуть. А ваша пушка идеально... Вы напрямую только... Да, напрямую работает, понимаешь? Все. Сейчас он развернет, сейчас будем бить. Во имя Господа, огонь! Потім на територію аеропорту заходять групи піхоти, обов'язково із танками. Ось кримський терорист із позивним «Ялта» роз'яснює штурмовій групі бойову задачу. Они 3 дня уже нас пропускают, потом начинают долбить со всех сторон. Поэтому сейчас скоординируем силы, чтобы с тех сторон тоже вели огонь, чтобы они отвлеклись и мы центр пробили. Вот, захват здания. А це вже територія самого аеропорту. Розбиті ангари, склади, гаражі, різні приміщення. Тут терористи організовують рубежі зосередження для подальших атак. Вам надо за то здание и оттуда их обходить, да. Куда идти? Вот, через машины, то здание. Ось одна з таких атак. Група піхоти висувається під прикриттям танку. Потім намагається штурмувати будівлю готелю. Нам в это здание нужно, в красном. Ты где там? Красное крайнее здание. Беру на зачистку. За мной! Але фактично кожен такий штурм завершується для сепаратистів пораненими і вбитими. Цього разу серед них той самий терорист Ялта, який зухвало позував перед телекамерою всього кілька хвилин тому. Надо, короче, вот эту сторону левую занять. Вот эти 3 здания, надо их занять. Ну, раздроблено полностью мясо, видишь, ключица. Рука полностью. Алтай. Одразу після того, як терористи з втратами відкочуються від терміналів, їхні ватажки починають дзвонити українським командирам і вимагати, смішно сказати, припинення вогню. Выходите из аэропорта, выходите. Еще один выстрел твоей артиллерии, и я разотру вас прошу. Один патрон. У меня БКВТ нету. Кто стреляет? Найближчі до аеропорту висотні будівлі, включно із квартирами і дахами, перетворені на вогневі точки. Ось із даху стріляють зі станкового гранатомету. Залп! Залп!
А це з однієї з квартир працюють з кулеметів звичайних та крупнокаліберних. Так само без перестанку ведеться і вогонь із танків. Работаем по старому терминалу. Але все марно. Віз, тобто українські військові, й донині там, у руїнах терміналів Донецького аеропорту. Я заметил, у вас такая тенденция идет. Когда вы получаете нормально, вам насыпают. Вы сразу же потом решаете на верхах объявлять там какое-то перемирие, какие-то там прекращения, режим прекращения огня. Я не знаю, как ребятня какая-то. И воюете, так воюете там, я не знаю, или не воюйте тогда. Вот такие дела. Это ваша тема. Вы любите тут пострелять, повоевать, побегать. А мы просто вас клепаем на раз-два. Цей офіцер – командир десантників 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади із позивним «Маршал». Вони змінили в аеропорту спецпризначенців 3-го Кіровоградського полку та мотострільців 93-ї механізованої бригади. Тепер «Маршал» постійно знімає та завантажує в мережу різні цікаві відео. Ось звернення до бойовиків та російських найманців. Отойдите отсюда, спокойно, живьем, блин. Отойдите, чтобы вы отсюда вас не увозили. Точно так же русские военные, русские офицеры, русские солдаты. Вообще без цели. Просто приезжаете, просто вас здесь убивают, и просто вас где-то закапывают. Так что привет из Донецкого аэропорта и еще. Гиви, выше нос. Что-то у тебя глаза грустные какие-то. А це короткий відеозвіт про отримання десантниками власноруч зв'язаних теплих шкарпеток і дитячих листів від небайдужих українців, дорослих і маленьких. Ваше письмо с нами здесь, и оно нас бережет. Так же самое, как сейчас эти носочки будут греть наши ножки. Вот так. Все, всем удачи, всем привет, все у нас нормально. То, что там русские эти дивизии, там полки идут в атаку, даже если они будут идти в атаку, соотношение бой в городе, оборона, это 1 к 8. На одного нашего надо 8 десантников. Так что делайте выводы. А це хвилинка гумору у проміжках між боями. Миколаївські десантники відверто глузують із заплутаних та беззмістовних промов одного з ватажків бойовиків Губарєва. Нужно уходить от парадигмы власти как инструмента перераспределения ресурса. Такая манипуляция, она возможна лишь там, где нет народа. Там, где появляется народ, а сегодня в войне появляется народ, Жулик, все спокойно. там должно появиться народовластие. Я просто, хочу обратиться людям из России. Кого вы поддерживаете вообще? Инопланетян? Я не знаю, там, марсиан там каких-то. Народа, должен быть народ, чтобы был народ, потому что он народ. И люди гибнут, и вы гибнете просто за вот это, я не понимаю, я не могу назвать. Подекуди вогневий контакт спалахує у самих спорудах терміналів аеропорту. Але неодмінним залишається контроль над аеропортом українських десантників разом із добровольцями, зокрема з правого сектору та батальйону Дніпро, і високий бойовий дух героїчних і незламних захисників повітряної гавані Донецька.